Щонайменше 5 людей загинуло через повені в Болівії. Країну затопило через сильні дощі, що не припиняються 2 тижні. Вода порозмивала ґрунт. Рятувальники розчищають від багнюки постраждалі райони. Сотні будинків зруйновані. Свої оселі покинули близько 15 тисяч родин. Президент Болівії оголосив країні надзвичайний стан, а уряд виділив кошти на допомогу у відновленні постраждалих регіонів.